Зразок того, як жити під присіном телекамер, під мікроскопом у папараці, політиків і просто мільйонів людей, демонструє Єлизавета ІІ. Цього тижня королева Великобританії відзначила 60 років на троні. Вона зійшла на престол ще за часів Сталіна і Черчилля. Її коронація у Вестмінстерському аббатстві стала однією з перших світових подій, звідки велася телетрансляція. Але відтоді королеву можна було побачити не лише по телевізору. Навіть у свої 85 вона їздить світом, грає майже непомітну, але важливу роль у британській політиці. До ювілею уряд хотів відремонтувати королівську яхту, але парламент заборонив. Криза, можна і без яхти прожити. Єлизавета ІІ не ображається. До ювілею вона попросила британців подарувати їй сад, тобто закликала усіх висадити 6 мільйонів дерев. І сама на чолі усієї королівської родини взялася за лопату.